комфорт він оточив себе світом високих технологій, забуваючи про головне. Меблевий салон московський, фактура і теплота дерева. У меблях, що людина створює для душі. Авторські роботи, удосконалені моделі з каталогів. Шляхетні форми, натуральні матеріали, дерева, шкіра, льон, бавовна. Меблевий салон московський, меблі для душі. Московська, 30, Кучерченка. Тільки під Новий рік збирається мрії. Мрії про мега-знижки. Автогранд Маклеїв роздає подарунки. Знижки на автомобілі Volkswagen сягають 20 000 гривень. При купівлі...